Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, минулого тижня на своїй першій за рік прес-конференції президент Порошенко у спробах виправдання так званих «мінських угод» дійшов до абсурду. Посилаючись на підпис Путіна під угодами, Порошенко легковажно заявив, що це дає можливість притягнути Путіна та Росію до відповідальності. Що мінські угоди, начебто, дозволяють йти до суду і притягувати злочинця, тобто Путіна, до суду. Своєю хибною заявою президент Порошенко ввів в оману і громадян України, і журналістів. Прикро здивовані таким відвертим правовим невіглаством глави держави. Радикальна партія вже неодноразово зазначала правову нікчемність та відсутність юридичної сили мінських угод, як в рамках міжнародного права, так і відповідно до Конституції та законодавства України. З правової точки зору Мінські угоди є лише особистими політичними домовленостями президента Порошенка з його міжнародними партнерами – канцлером Німеччини, президентом Франції та президентом Росії, які не накладають жодних юридичних та міжнародно-правових зобов'язань на будь-яку сторону. Тож невиконання мінських домовленостей не несе жодних правових наслідків, а шанси засудити за ними Путіна дорівнюють абсолютному нулю. Однак це не означає, що Путін і керівництво Росії не понесуть правової відповідальності за збройну агресію Росії проти України і вчинені ними злочини, та не будуть засуджені в суді. Ще в 2015 році Верховна Рада України підтримала ініціативи Олега Ляшка щодо визнання Росії державою-агресором та визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду в Гаазі щодо злочинів проти людяності та воєнних злочинів, скоєних вищими посадовими особами Росії та керівниками терористичних організацій ДНР та ЛНР. Відповідне провадження відкрите у Міжнародному кримінальному суді і очікує належних доказів від української генпрокуратури та влади. Злочинні дії Росії від України до Сирії, від анексії Криму і війни в Донбасі до бомбардування сирійського Алеппо, від збиття малазійського Боїнга до застосування хімічної зброї путінським поплічником Асадом, дедалі більше формують образ Путіна як міжнародного воєнного злочинця, місце якого на лаві підсудних у Гаазькому суді. Водночас, для перемоги добра над злом необхідна широка антипутінська коаліція на захист усього демократичного світу, як колись була створена антигітлерівська коаліція. Радикальна партія Олега Ляшка переконана, спільними зусиллями українців та вільного світу зло зрештою буде не лише зупинене, а й справді засуджене і покаране. Дякую. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Сергія Мельничука.